написати повністю заголовок, я його назвав просто The Quest, тому що для нас це був квест. Власне, трохи опишу наш проєкт. Ну, за правилами не можна називати, що саме, але в нас проєкт іде в галузі освіти. От, в тімі в нас серед девелоперів є веб-UI-щики і є питонщики. Ну і, власне, це все, що маємо, як то кажуть, при собі. От, а продукт, над яким ми працюємо, це офлайн веб аплікейшн. За своїм сенсом, воно схоже дуже на Outlook, те, що ми користуємося в сервівській, або Gmail. І, власне, аплікуха призначена для того, щоб в офлайн моді можна було тестувати студентів, там, дітей, і потім завдяки синку відправляти та отримувати дані. Так зроблено, тому що в школах в Штатах немає повного доступу до Wi-Fi для вчителів. Його просто локують, щоб там діти не сиділи, ну, ще через якісь причини. От, власне, продукту вже буде років, якщо я не помиляюся, 4. От, його постійно розвивають, дописують нові до нього плагіни. От. І, власне, з чого все почалося. Основна операційна система, на якій нас сираниться, це iOS. Тому що вчитель має зазвичай iPad, на якому стоїть аплікуха. Він робить перший синк, потім виносить на стільницю ярлик. От, і таким чином воно все працює. Аплікація має дві моди. Вона може запускатися як звичайна аплікуха через браузер Safari, а також вона має специфічну application моду. Це коли ми запускаємо з ярлика, і воно, по суті, юзає системне WebView. Тобто і через цей аспект у нас, власне, виникало доволі багато багів, тому що часом поведінка відрізняється. Зокрема, у нас були баги зі скролами, які ми фіксили, ну, таке інше. От. І, власне, проблема. Проблема, як завжди, ішла від кастомера. На той час вийшов Chrome 39, і в якому були проблеми з затягуванням даних в кеш. У нас було порядка 15 мегабайт картинок, і воно не зовсім давало нормально затягнути в кеш, тобто воно не дотягувало певну частину. І це треба було фіксити. Порахувавши те, що переписувати довелося б частину аплікухи, яка є базовою, яка була написана доволі давно, це раз. А по-друге, воно б афектнуло дуже багато всього, і це дуже багато ефортів. І порахувавши, що треба шукати якийсь інший вихід, нам, власне, і скинули цю радість робити. От. І починалося все зі спайків. От. І перше, що хотіли зробити, це заморозити версії браузерів, тобто Safari і WebView, або заморозити версію WebKit, бо, власне, WebKit як такий відповідає за кешування. Ну, перше, на що впав погляд, це була гібридна аплікація. Тому що порахували, що писати на Native надто дорого, і це треба мати дві тіми. От, а Product Owner в нас, як то кажуть, трохи жадібний, і вирішено було в них, що ми маємо зробити спайк, дослідити варіант гібрида, тобто, оскільки в нас є WebUI девелопери, вирішили, що ми зможемо справитися з цим завданням. Власне, перший спайк з трьох в нас був по тому, щоб дослідити, які є гібрид аплікації. Ми продивилися майже всі, що ми знайшли на Wiki, і вибір пав у нас на PhoneGap. Ну, тому що PhoneGap – це, по суті, фреймворк, який юзає Cordova. Він безкоштовний, що в таких умовах грало дуже велику роль. І також, що в нього велике ком'юніті і велика кількість плагінів, які, якщо треба було б, можна було б юзати. От. І це здавалося ідеальним рішенням. Перше, що ми отримували би, по суті, то нативну аплікацію, яка би юзала системний браузер, який би нам допомагав рендерити нашу аплікацію. Ми мали би плюс в тому, що ми зберігали би тіму, не треба було добирати людей, і це так само по грошах
і по часу не вимагало би додаткових ефортів. Також здавалося, що це легко супортити. Так само в нас продукт-овнерів вирішили, що оскільки в документації написано, що на Phone Gap можна перенести веб-аплікацію, то веб-девелопери можуть це зробити. Вони не враховували той факт, що ми з мобайл-технологіями, по суті, то були мало знайомі. І так само здавалося, що це буде дуже легке в деплойменті через App Store та Play Market, що також вирішувало низку проблем. Також це дешевизна, швидкість розробки, і як на той момент здавалося, мінімальні переробки аплікації, що в принципі також давало нам певну вигоду. Але ми переробляли незвичайний сайт, незвичайну аплікуху, а це була ОВА. Суть в тому, що при першому синку ми отримуємо всі скрипти та всі дані, і все це кладеться в local storage. От. Якщо в звичайному сайті це вже зрендерені HTML-ки, то в ОВІ в нас, по суті, HTML-ка була один, оскільки вона написана була на бекбоні. І все інше дотягувалося JavaScript-ом, а також даними з кешу, з local storage. От. І вияснилося, що стандартний local storage для WebView в iOS становив 5 МБ, а нам необхідно було 13. Рішення було, здавалося б, на той момент доволі правильним, якщо то доставити плагін і через плагін це все тягнути. Власне, з цього і почався перший спайк. Можна я переб'ю? Так. Це Олександр Михайлишин. Дуже приємно. Хотів уточнити стосовно local storage. Тобто ми зараз говоримо про storage, який називається application cache, чи про storage, dictionary storage браузері, де ми зберігаємо дані. Тобто я хочу зрозуміти, де ці 5 МБ. Вони для це був збереження application cache. Application cache, так? Так. Тобто і нам його не вистачало. А воно не запитує, хіба можна збільшити? Здається, починається що з твоєю питання, можна збільшити з 5 МБ і аж до 50. В нас була проблема в іншому, що воно туди скрипти затягувало. Так. Все здавалося би було добре, але ми їх звідти не могли дістати. Тобто в нас виходило, що роути на веб-аплікацію були прописані так, що ми не могли дістати, а коли PhoneGap намагався їх витягнути з Application кеша, то він намагався їх доступитися, як браузер доступається до файла. І відповідно воно їх не бачило фізично. Тобто дані є завантажені, але доступитись ми до них не можемо. І в цьому, власне, полягала певна гепа, ну про неї я розкажу трошки пізніше. От. Ну, власне, знову, я думаю, все зрозуміло. Далі в нас була основна проблема, що ми не могли ніяк зафрізити версію веб-кіта або системного веб'ю. Тобто PhoneGap завжди використовує те, що вже стоїть в системі. І насильно змусити його доставити ще щось нам так і не вдалося. У нас на цю проблему пішло, мені здається, 3 тижні, бо ще був карріовер в нас. Але все рівно проблему це не пофіксило. І нам, відповідно, дали слідуючий спайк. Тому що результат був такий, що в нас були, в принципі, робочі прототипи, але проблему це все рівно не вирішувало. Тобто вони перший раз працюють при першому сінку, а далі те, що на екрані, власне, відображало результат. А наступним апроучем це було зробити призму. Власне, ви її всі, мабуть, бачили, я поставив Steam. От Steam браузер це щось з того, що ми хотіли би бачити. Ми отримали тоді свій браузер. В ньому могли менеджити фактично всі компоненти, всі версії. І власне, ми вже були майже незалежні. Але не все так казково. Ми обрали для спайку, для досліду і для прототипу Chromium. Власне, Chromium проект доволі великий, навіть його просто склонити, це порядка 10 гігабайт, ну не кажучи вже за те, щоб поклінапити і скомпілювати, на те, що приблизно тиждень, і дуже багато ресурсів наших машин. Тобто машини, в якої 4-ядерний процесор і 8 гігабайт оперативної пам'яті, вони все рівно почасти загиналися. Типу нам з першого разу навіть вдалося його скомпілити.
В результаті ми отримали скомпільований браузер для Android, для Windows, для Linux, але на iOS виявилася гепа. Ми писали також в ком'юніті і сказали, що воно є, вони його мають десь пофіксати, але невідомо коли. І цей варіант нам не підходив, тому що 70% всіх користувачів нас використовують iOS, і це основна цільова аудиторія. От. Відповідно, на цьому у нас закінчився другий спринт. І, власне, результати фактично були знову ж таки нульові. Approach третій полягав в тому, щоб взяти не Chromium, а якийсь інший браузер і його задеплоїти. Перелопативши все, що було на Вікіпедії, ми обрали QZilla. QZilla – це браузер, який побудований повністю на Qt. Він доволі маленький. Qt, як відомо, кросплатформений. І, здавалося б, це знову мало пофіксати наші травми. Але, знову ж таки, не тут-то було. По-перше, проєкт був написаний для четвертої Qt. Для того, щоб він запрацював, його нам спочатку треба було адаптувати до п'ятої. Це, власне, зайняло не досить багато часу. От, нам здалося скомпілювати його для Windows, для Linux, для OS X, для Android, але для iOS так само нічого не вдалося. І потім нас вилізло основний результат, який, по суті, вже пішов кастомеру. Ми дійшли до деплоймента і почали шукати з тої сторони, що помітили, що в App Store немає Mozilla, в принципі, як такої. Ми почали шукати, в чому ж проблема. Виявляється, в App Store, в гайдлайнах, написано, що браузер в пункті 2.17 має використовувати взагалі аплікуха лише те, що стоїть на осі. Лише системний JavaScript Core і також системне WebView. От. А інакше App Store просто його не пропустить. Тому в нас повністю накривався деплоймент. І, власне, ну, от є пруфші, що Mozilla так само поки немає через от, власне, цей пункт 2.17 App Store. Ну, власне, замовники після того спайку покинули цю ідею. От, і ми вже займалися тим, що дофікшували аплікацію та, як є, ну, з майбутнім розумінням того, що якщо будуть мінятися вимоги до браузерів чи до операційної системи, якщо при апдейті щось буде змінюватися, ми будемо змушені це фіксити і ніяким, по суті, чином з того, що ми досліджували, пофіксити ці проблеми не вдасться. Також хочу додати, що коли ми на PhoneGap робили аплікацію, ми так і не змогли зробити нормальний роутинг. Там треба було або потратити величезні ефорти на те, щоб написати свій роутер, який з Application Cache буде затягувати скрипти і їх ранити, або доставляти плагінами, але плагіни вони ставати так і не хотіли. От, відповідно, ну, ми мали, в принципі, робочі прототипи тільки для одного разу. Ну, і плюс це дуже давало по перформансу, тому що PhoneGap при інітньому завантаженні вантажився дуже довго, що також не відповідало вимогам тим, які були перед нами поставлені. Ну, власне, кінець був цієї всієї історії не настільки щасливий. Але ми потренились в мобайл девелопменті. Ну і, власне, ще аутпутом спайку було те, що ми писали замовникам, що краще було б дійсно всю цю аплікацію переписати на нейтів, вона б стала менш лагати, була б швидше і взагалі легше було б сюпортити. Але цього так і не було зроблено, тому що ну, там порахували, що це якби буде надто дорого коштувати. От. Ну, в принципі, по презентації в мене все. Якісь питання в когось може є? Так, друзі, Іван. Андрій, у мене є питання. Так, не слухаю. Там на слайді було вказано OVA, да? Типа, от можеш розказати, тобто, що це таке? Що за тип такої веб-аплікації? Offline Web Application – це той тип, який працює по принципу синка. Наприклад, ми завантажуємо аплікуху, він підтягує весь контент собі в Local Storage.
Також, крім контенту в Local Storage, він в WebSQL кладе дані, які потім буде юзати. І навіть якщо в мене немає коннекшена до інтернету, я просто лізу в кеш і працюю з тими даними, що є. Коли я підключаюсь до інтернету, я можу здійснити синк, воно відповідно оновить дані, їх повністю зіллє. І різниця в тому, що якщо ми, наприклад, пробували в PhoneGap взяти звичайний сайт, там, який мав три сторінки, то все нормально працювало. Тому що роути всі воно тягнуло з нету. Але коли, наприклад, інтернету не було, то воно і не працювало. А в офлайн веб-аплікейшені був той момент, що до кешу ми не могли доступитися і нормально витягнути скрипти, коли вже в нас офлайн режим. Тобто воно кожен раз хотіло лізти в інтернет і знову ж таки брати звідти дані. А до Local Storage нормально ми не могли доступитися. Дивись, Андрій, я приблизно зрозумів. Тобто я так розумію, що у вас аплікація в основному була на Read, брала контент, тобто ви нічого там не редактували. Редактували. Коли студіки проходили у нас тести, тобто асесменти, то резалти воно дописувало і так само відправляло на сервер під час синка. А куди воно ці резалти дописує? Copyright, воно теж в кеш пише? Так. Воно пише в WebSQL базу. А, WebSQL базу, типу Local Storage, типу, а Так, потім вже коли є нет, воно відправляє. Дякую, зрозумів. Дякую. Це знову Саша. У мене є. Я хочу ще прокоментувати цей тип аплікації, і також у мене є ще кілька запитань. послухаю. Значить, це Single Page Application, я правильно зрозумів, так? На Бекбоні написаний. По суті, так. Single page application. Так. Як ви робили маніфест для application кеша? Маніфест у нас уже генерувався бекендом, він нас затягувався, і потім аплікація просто перевіряла, що лежить в кеші, а що нема, вона дотягувала і мала класти в кеш. Добре. Для тих, хто не знає, це фіча HTML5. Ви маєте файл, звичайний текстовий, називається кеш маніфест. Він вказаний на початку веб-сторінки. І браузер це бачить, дивиться цей файл, і там просто є список того, що потрібно кешувати. Там воно поділено на, наскільки я пам'ятаю, три секції. Так. От. Ну і тоді він це кешує. При наступному звертанні по тих адресах він має з того кеша вибирати ці файли. От. По суті, так, він просто перевіряє, що на сервері було оновлено, і сервер, якщо то йому вже віддає оновлені дані. Сам маніфест має версію. Ну, тобто навіть не версію. Там, якщо в принципі Там, по будь-що суті, чомусь таймстемп стоїть, помінялось, та коли будь-що. він був згенерований. Ну, він дивиться на контент. Ну, менше з тим. Тобто це можна окремо дослідити. У мене є питання. Ще WebSQL. WebSQL це надбудова над SQLite, здається, третьої версії. Так. Так, вона не підтримується всіма браузерами. А мобільними, здається, всіма на даний час поки що підтримується, окрім Windows Ну, на платформи. Windows в нас навіть була не розрахована аплікація. Відповідно, вона працювала переважно на iOS і всіх браузерах, які мають в собі WebKit базовані. Окей. Окей. Я хочу зрозуміти, от що, чому PhoneGap, так? Чому ви взагалі вибрали PhoneGap і чому ви хотіли побудувати гібрид, а не просто веб-аплікацію? Бо на початку ти говорив про веб-аплікацію, яка просто показується в Safari або не в Safari, Так. так? Ну, на десктопі, але далі ви вибрали PhoneGap, хочу поняти, чого PhoneGap. Оскільки, власне, у нас є три тіми, які працюють над цим, і ті, хто працюють над бекендом, фронтендом, але в нас немає мобайл девелоперів як таких. От. І свого часу мав виходити Chrome 39, в якого була бага, що кеш, воно після 5 МБ просто обрізало. О, тобто 5 мегабайт закачувало, все, що зверху, воно його ігнорувало. Але ж ми Відповідно. говоримо, я переб'ю, ми говоримо про iOS, так, як primary платформу, чому Chrome? Тому що iOS юзає так само WebKit. Добре. Ну, а в нас, щоб девелопмент був дешевший, то в нас ми все працюємо на Linux. Тобто, от.
Ну і виходить яка штука, що воно затягує 5 мегабайт даних, більше даних воно просто не хотіло завантажувати. Ну, наскільки ми зрозуміли, це вони хотіли пофіксити деякі штуки в security, ну і видно, просто поставили обмеження. От. Відповідно, на горах так порахували, що ну, варто було би написати Mobile Native аплікацію, але це було дуже дорого, тому що треба було б добрати ще дві тіми, причому одну, яка би працювала на Android, одна би на iOS. Хоча Android там доволі мала частка, але це все рівно треба сюпортити. Ну і порахували, що оскільки для гібрид аплікацій типу PhoneGap можна взяти там. Звичайно, як зазвичай беруть сайт і зробити гібрид, і це навіть може зробити не мобайл девелопер, то я думаю, що їх рішення було продиктовано цим. Нам уже впали на гора, як то кажуть, спайки, які треба було дослідження робити. Окей. Добре, а коли ми говоримо про роутінг, так? Що мається на увазі під роутінгом? Під роутінгом мається на увазі те, що зазвичай. В офлайн веб-аплікації шлях до JavaScript, того, що лежить, він вказується відносний. А відповідно, PhoneGap хоче його брати, як браузер бере звичайний файл з диску через файл, дві крапки, три слеша, і вже так тянути. От. А оскільки в нас цих файлів було більше 2000. От, причому для різних аплікацій воно їх по-різному затягувало, там залежало від того, як користувачі ліцензовані, тому що на одному, по суті, коркоді організовано там біля десятка аплікацій, ну, уже для кінцевого користувача, по суті, які вже тестять юзерів там, різних грейдів, різних класів дітей там, від 1 по 12. От. Тому воно просто оці файли воно не могло їх витягнути з кеша. Тобто ми його запускали на iOS-симуляторі, і на симуляторі ми бачили, що воно його фізично в кеш поклало, але з кеша воно не знало, як його взяти. Воно просто не могло його знайти. Типу, дані є, вони завантажились, вони місце займають, лежать, але просто доступитись ми до них не можемо. А переписувати половину аплікації або дописувати специфічний роутер, який би, коли йде звертання по шляху, міг би це перехоплювати і там підставляти шлях, це також займало би багато ефортів. Плюс супорті це було би накладно. І так само ми ще порахували, що воно дуже по перформансу б влупашило. Типу, аплікуха і так не вирізняється перформансом, а там би взагалі було плачевно. Ну, зазвичай такі речі для таких аплікацій вирішуються мініфікацією і бандлінгом, так? Коли у вас є один JavaScript файл, а не 200 штук. От. І, ну, але це вимагає додаткових фреймворків, таких як Require.js або інших, як Angular на вебі. Так, тоді у вас немає проблем з довантаженням файлів, у вас є один файл, який важить дуже мало. Цей варіант розглядався, але оскільки більшість файлів лежать абсолютно в різних репозиторіях, то потім ще вимагали би додаткової компіляції і сказали, що типу це на деплоймент погано вплине, тому цей варіант відкинули. Ми його пропонували, щоб все абсолютно збити в один великий файл, і щоб все затягувалося одним файлом, а далі вже з ним гратися. Але ну сказали, що це не окей. А чому не окей? Ну, це робиться на етапі білда, так? На етапі. Так, на етапі білда просто компілиться не як зазвичай, типу там 308 файлів, а компілиться один великий. Ну, мотивували це тим, що у нас вже підключений менеджер, який ці файли тягає по одному через Google Require. І власне, що не варто його чіпати, тому що там так само переробка, порахували, що займало би дуже багато. Бо аплікація зроблена по принципам ООП, і там все розбито, причому що є кастомні сервіси, модельки, контролери і ще таке все. Окей, ще хочу уточнити, от фрізнути версію браузера для того, що це якраз проблема. Chrome 39 не завантажує application cache. Тобто, ну, нашу Він не фрізу. завантажує, але 5 мегабайт всього. Ну, тобто, питання просто нашу фрізати. Так, що означає фрізнути версію браузера? Різнити версію, це, наприклад, що лишити 38-му, і щоб коли ми запускаємо аплікацію, у нас був 38-й Chrome, відповідно з тим веб-кітом, який дозволяє в кеш класти більше. От. То вам треба було фрізнути апгрейд iOS.
От саме через цю причину, що цього зробити не можна було, тому що ми не можемо кастомера заради нашої дії аплікації змусити не апдейтити iOS на девайсі. Тому от тут ніяк. Окей. Ну, в мене більше немає питань. Тільки останнє, я хотів би почути висновок. От як ви думаєте, варто писати такі аплікації, чи це можливо, чи це, ну, ще все дуже сире і неможливо? Ну, з презентації виглядає так, що це Це мало трата перспективу. часу. Ну, перш за все, особисто на мою думку, це мало перспективу. Тому що брати офлайн веб-аплікейшн і заживати її фонгептом чи в будь-який інший фреймворк, тим більше, коли вона там займає дуже багато функціоналу навішано, це неправильно. Я за те, щоб робити нейтів аплікуху, вона, по-перше, по перформансу буде значно швидша за JavaScript той самий. Типу, ми пробували навіть Titanium, здається, але він ще був сирий, воно так само не працювало. Гібрид аплікації, вони хороші для свого сектору, в принципі, застосування. Тобто, якщо аплікація є невелика, якийсь там веб-сайт чи інтернет-магазин, там, не знаю, портал новин, який реалізований за принципом класичного, там просто є сайт, так, і його взяти в PhoneGap, то це, ну, більш ніж хороше рішення. Але якщо брати якісь бізнес-аплікації, щось серйозніше, то в цьому немає резона, тому що воно або буде виглядати по дизайну кострубато, або буде неправильно працювати, або буде по перформансу дуже лагати. Ну, тому я рахую, що для деяких аплікацій, деяких цілей, особливо які є навантаженими, де є багато бізнес-даних, де є багато бізнес-логіки, краще все-таки обирати нейтів, тому що це і, ну, типу, воно і вимагає більше ефортів в розробці, але воно потім дає набагато більше радості, коли ти використовуєш цю аплікацію. Ну, власне, ми пробували зробити імітацію того, що в нас робить аплікація, просто однієї з сторінок. То на PhoneGap вона завантажувалась порядка 6 секунд, і ще синк відбувався 6 секунд 16. На нейтіві цей час скорочувався приблизно в 8 разів. Ну, десь так. Добре. Ну, я маю трохи інший досвід з розробкою такого роду аплікацій, і в принципі, зазвичай воно вирішується десь на рівні грошей, та, які має клієнт, і на рівні того юзабіліті, скільки воно потрібно. Якщо аплікація маленька, так, тоді має сенс писати native аплікацію. Але коли аплікація велика, і це, наприклад, бізнес-аплікація, тоді якраз має сенс, це просто моя точка зору з мого досвіду, тоді має сенс писати гібридну аплікацію чи мобайл веб, тобто це вже залежить від того, чи хоче клієнт бути в App Store, чи не хоче він там бути, чи є якийсь доступ до нативних ресурсів девайса. Бо в вашому випадку, наприклад, PhoneGap, ну, PhoneGap сам по собі вам нічого не дає, окрім просто браузера збілдованого в нативну аплікацію. Тобто ти береш Xcode, відкриваєш, створюєш аплікацію з одним скріном, кидаєш туди WebView, і за годину в тебе є то саме, що тобі дає PhoneGap, так? Тобто сам PhoneGap тобі вам не потрібен. Ви його не використовували, можна сказати. Я думаю так. Ну, по суті, десь так і було. Плюс до PhoneGap в нас єдине, що права було, що можна доставляти плагіни типу SQLite, куди можна було запхати ті дані, що воно не хотіло, наприклад, покласти десь в application cache чи там ще Окей, кудись. окей. Я поняв. Ну, це PhoneGap інша тема. Що я хотів сказати? Хотів сказати, що такі аплікації можна писати, і вони дуже навіть нормально працюють. Так? Вони вимагають хороших знань веб-девелопменту. Веб-девелопменту в плані не серверно генерованих сторінок, а single page application, тобто це Web UI Stack. У нас на софтсерві спеціалісти зі знанням фреймворків різного роду Angular, Backbone, там, Knockout і так далі. Ці сторінки мають бути дуже оптимальні, так? І такі речі, як бандлінг і мініфікація, вони просто, ну, це must be в
Це я не знаю, це навіть не обговорюється. І також не вимагають хороших знань нативного девелопменту. Тобто це є така проблема, що вам треба хороший скілсет. І такі аплікації робляться. От у мене от я сижу в кімнаті в 14-12 на Львів-2, в мене тоді проект, хлопці розробляють великий гібрид. І можна прийти, подивитися, що такі аплікації працюють. Аплікації з величезною кількістю скрінів. І з завантаженням, з application кешом, і з офлайном. Офлайн, правда, в нативній базі самі дані. Тому що це sensitive дані, WebSQL там просто не підійде, тому що там більше 200 таблиць. Ну, він не настільки стабільний, щоб працювати Я з розумію даними тести. пацієнта. Але сама аплікація, так, вона жива, вона працює, вона тягне application кеш, вони нічого не фрізають, ніяких версій браузера. Тобто, ну, на це пішло так само без серчу, багато прототипів і прийшлось багато читати, так, але воно робиться. Просто це треба робити уважно. Так, і аплікація воно тоді не тупить, PhoneGap її не тормозить, ну, ми його і не юзаємо тут. А що ви юзаєте саме? О, що Ми цікаво. нічого не юзаємо, ми просто взяли WebView. Так, ти казав про WebView versus Safari. WebView і Safari це різні браузери, так. Ну, я знаю, Safari це окремий браузер, а WebView це по суті. Так, але вони просто взяють WebView на після iOS 8, там вже є цей VK WebView, він трошки швидший. Так, Знаю. але швидкодія, вона залежить просто від це веб девелопмент. Ну, нічого іншого, ніж тільки веб девелопмент. У нас інша була проблема, у нас була не оптимізована аплікація, вона і на Я хорошому розумію. комп'ютері то тормозить. Тобто тут просто не хочу, щоб всіх людей, які слухають презентацію, я розумію всі проблеми і, ну, не маю жодних там якихось Ну, зауважень. це між Просто не хочу, презентацією щоб людини, склалось яка в враження. веб-девелопменті не працювала, Так, ну, так. власне, в мобайл-девелопменті. От, ну, якби ще нам дали веб-мобайл зробити, це одне, а замовники хотіли отримати всі ефорти і зразу. Типу, що Я хлопці, понял. давайте нам зробити так, щоб в майбутньому, типу, з оновленням осі ніяких проблем не виникало. Типу, і щоб ми більше на це не тратили грошей. Ну і хотіли затрати такі не то, що мінімальні геть. Нам навіть по часу там поставили досить маленькі рамки, тому що три спринта на спайті, ну це доволі мало на одну кіну. Причому в якій немає навіть Ну, тих оновлення функцій. усі це взагалі, ну, я не знаю, тут можна сказати, що ми не хочемо до нового iOS оновлюватись теж. Ну, це неможливо, в принципі, так. Тому що юзера оновлюють систему. Я коментую то все для того, щоб просто у слухачів не склалось враження, що там веб-аплікацію там, чи офлайн-аплікацію взагалі неможливо написати. Так? Там є свої проблеми з обмеженням сториджів, з секюрністю даних. Тобто, якщо йдеться про секюріті, скажімо, офлайн даних, самих даних, так, то тоді веб-аплікація в принципі не підійде. Так? Такого роду. Тобто, сам сторідж треба переносити в Objective-C чи там чи в Java на Android і зберігати в SQLite. Але є тоді інша проблема там з передаванням даних і комунікацією JavaScript Native у дві сторони. Але це можливо. Такі аплікації пишуться, і це треба визначати на етапі, приймати таке рішення на етапі дизайну. Стосовно швидкодії, так, веб-аплікація, там, аплікація гібридна, вона трошки буде повільніша. Десь там буде відчутна різниця для користувача в юзабіліті, в responsiveness, так, під пальцем. Десь там буде якась кілька мілісекунд, і юзер буде це бачити. Але це має вирішити теж замовник. Він має розуміти, йому можна написати прототип, сказати, от дві сторінки. Працює нативна аплікація, так працює веб-аплікація. Він попробує, якщо це бізнес-аплікація, і йому окей, так, і користувачам буде окей, то він погодиться, тому що він зекономить там тисяч грошей. От. Або не погодиться. Але це рішення йде за клієнтом. Наша задача зазвичай подати інформацію і pros and cons. Ну, от ми подавали, і там було дуже довге обговорення з ефортами, які треба для переробок і для доведення того, щоб можна було щось зробити, наприклад, на гібриді чи В конкретному кейсі тут треба було трошки рефакторити, не знаю, чи трошки, наскільки все велика, саме там не веб-аплікація. трошки, там добре треба було би потратити ефортів, щоб це довести до того, щоб можна було, наприклад, під мобайл там переписати чи Так. юзати. Тому рішення і було прийнято, типу, надалі тратити ефорти на те, щоб фіксити баги. Ну і плюс, що там.
А в принципі, в нас три тіми було, сістер тіми в Штатах, і там не було мобайл-девелоперів як такі. Тобто, ну, вийшло так, що нас ті спайки намотали фактично на вентилятор, але ну, таке воно життя. Ну, кейс зрозумілий, але вірите, що ті аплікації можна писати. І Ні, навіть я вірю, я проблема, бачив навіть такі, мені що показано. ви не могли витягнути файли, так? Що з Application Cache браузер не міг витягнути файли. Я думаю, що проблема просто в тому, що вам треба було підміняти base URL для PPU або щось таке. Тобто, ну, Ну, це треба було, по суті, писати якийсь віроутер, який буде перехоплювати і переписувати цю все в Та, історію. я не думаю, що ефорт там якийсь крейзі великий. Думаю, що просто ви не докопали десь Та, там під Саша, низом. я до тебе хочу доповнити. Насправді на iOS там є NSUR протокол, який дозволяє не тільки там перехвачувати URL і міняти, там можна навіть свій кеш зробити, який на якому лімітейшені не буде системних. О, між Там прочим, писати оцей свій файл кеш, систему. так, оцей кеш, це дуже крута штука. Хлопці юзають для кешування definition даних, всяких там реквестів, тобто конкретно реквести і респонси кешують, тупо JSON через NSURL кеш. Ну, але для такого це треба ті, хто працював би в мобайл девелопменті. Так, тут скілсет, тут треба різний. Причому не просто там хтось, хто вчора прочитав, а сьогодні робить, а хтось, хто Хто це вже попробував? може попрофайлити, оптимізнути перформанс. Ну, така людина хоча б одна має бути в команді. Ну, біда того, що таких людей не було. Ну, нічого, ми в часі Ну, вчимося. це був, власне, цікавий досвід, тому що, ну, але отак. Тому я, власне, і вирішив розказати, тому що, ну, я думаю, що такі моменти часто бувають. Часто замовники, ну, самі трохи не розуміють і можуть дати, наприклад, тут спайки по мобайл для людей, яких там немає досвіду в мобайл девелопменті, так що не працювали з тим, але вони рахують, ну, що ж тут таке, це ж веб-аплікація, веб-інфонке переписати, та не проблема. Ну і через те виходить, от, як виходить. Та всі думають, що гібрид це фангеп, а фангеп це гібрид. Ну, це, власне, Окей. не зовсім так, але, ну. Ні, маю на увазі клієнти. Люди такі такого А, для них фонгеп і бізнесу. гібрид це одне слово, це просто синонім. Добре, в мене більше немає питань і коментарів, напевно. А я хочу нагадати, що це був Олександр Михайлишин і Іван Остафійчук. От, якщо у вас є запитання там з приводу, як зробити те чи інше, то ці в нас хлопці дуже мачурні, і я сподіваюся, що вони будуть не проти, якщо до них будуть звертатися і питатися. Добре, хлопці. Нам би знати це десь півроку тому, було би взагалі супер. А так, ну. Я пам'ятаю, хтось з вас мене запитував про цей фріз браузера, і я говорив, що це неможливо, я можу навіть листи знайти. Це в нас Саша Лазарчук такий, то він, певно, питав. Непевно, та. Я пам'ятаю, але це вже давно було, десь влітку Ну, було, може. з фрізом, коли не вийшло, то ми думали вже зробити, що взяти CAD-браузер, власне, побудувати, тобто з таку а-ля призму. Думали, що це все пофіксить, але виявилось, що для iOS його деплоймент просто, ну, ніякий був би. Типу, тому що App Store його не пропустить, а інакше, наприклад, доставити всім клієнтам цей браузер, це було б, ну, майже Unreal. Там, враховуючи, що географія по всіх Штатах, і, власне, оцей пункт 2.17, коли ми накопали, то він поклав уже кінець всім спайкам, тому що, ну, вийшло, навіть якщо ми це зробимо фізично, тобто там Quipzilla якісь будуть, там покрутимося, бо Quipzilla вона юзає 5.3 Qt, але з 5.3 Qt воно так само юзає системне WebView iOS, типу, і там так само без шансів. От. Ну і потім вилізло те, що Mozilla немає, і на тому припинилася вся ця епопея. Та дивись, Андрій, я там ще наостанок хочу сказати, та, тобто дійсно те, що Саша сказав, тобто, що якщо ви не маєте такого досвіду, то підіть по компанії, спитайте, бо, наприклад, вам би дозволило зекономити там тиждень-два часу. Якби, наприклад, до мене прийшли і сказали, що ви будете пиляти свій браузер для iOS, я б вам зразу сказав, що у вас проблеми будуть з деплоєм. І що це, типа, non-issue, що там ні Mozilla, ні навіть Chrome використовує те, що на iOS, він використовує стандартний WebView, коротше, щоб там бути. Тобто вони навіть свій тип повибки, ніж цей бінк, не можуть запиляти. Ну, я знаю. Тобто, Це вже під час третього спайку детально вияснив, ну, там,
дуже багато матеріалів по цьому не йшли. От ми навіть на Objective-C намагалися зробити призму, яка юзає системне веб-в'ю, типу, але там замовники сказали, що їм це точно не годиться так. Ну. Ні, просто до того, ви працюєте з веб, типу, у вас там, скажімо, свої проблеми, ви про них знаєте. Там ми працюємо, наприклад, з Native, у нас, типу, свої проблеми, ми про них теж добре знаємо. Та? Ну да, є Якщо таке. не просто там піти там і запитати про solution, а так загалом окреслити проблему і там і варіанти, які ви хочете заюзати, та там трохи, скажімо, більш там, скажімо, розширити, типу, інформацію. Не так питати, там, наприклад, там, як ви Сашу там запитали за локати браузера, просто нам обмалювати проблему, та. То може люди би нам навіть більш, скажімо, підказали, в яку сторону хоча б йти. Там біда була в тому, що замовників десь були свої люди, які їм підказували, і нам на гра вже видавали спайки, що треба зробити. Ну, і от, власне, ці три спайки і було. Тобто виходило так, що ми один здали, що там от є варіант гібридної аплікації, ще щось. Вони вже в понеділок приходили, і вони на беклог. Ага, що ми дослідили, давайте в сторону PhoneGap покопайте. Ну. Ну, це теж зрозуміло. Ну, можемо зробити так, такий висновок. Ви отримали хороший досвід за рахунок клієнта. Ми отримали дуже багато хорошого і цікавого досвіду в тому, що копалися, ну, абсолютно не на своїй території. Це, власне, ну, це не можу сказати, що було цікаво. Ну, не цікаво. Це було цікаво доволі, ну, і воно якось перебило ту рутину, але зрештою, ну, трохи жаль, що результати вийшли, ну, фактично такі, що ніяк. Ну, в принципі, в мене все. Окей, хлопці, чи є в когось ще запитання або коментарі до доповіді Андрія? Добре, нема. Окей. Дякую, Андрій. Хочу нагадати, що ми зустрінемося через 2 тижні. Трішечки пізніше я скину апдейт, хто буде презентувати. Сподіваюсь, у вас були дуже гарні вихідні. Ще раз всіх з святами. І гарного дня, па-па. Дякую, до побачення.